А тепер про справи приватні. Можеш вирішити не читати цю частину, якщо для тебе це занудно. Я розумію, але прошу мені про це не повідомляти. Діду не здоровиться. Він перебрався до нас назавжди. Тепер він дислокується разом із Семі Дейвісом молодшим-молодшим на ліжку Ігорчика. А сам Ігорчик перекочував на диван. Ігорчика це не дістає, бо він добрий хлопець і розуміє набагато більше, ніж усі довкола думають. Я вважаю, що причиною дідового нездоров'я стала його меланхолія. І сліпота в нього теж від того, хоча насправді він же не сліпий. З того часу, як ми повернулися з Луцька, йому стало конкретно гірше. Ти ж знаєш, його дуже зачепила історія з Августиною. Набагато більше, ніж нас із тобою. З батьком про дідову меланхолію говорити взагалі неможливо, бо ми обоє бачили, як він плаче. Вчора ввечері ми сіли за стіл на кухні, їли чорний хліб і говорили про легку атлетику. І тут зверху почули звуки. А над нами якраз кімната Ігорчика. Я зрозумів, що то дід плаче. І батя теж це зрозумів. І ще був такий звук, ніби там хтось на стелі реп витанцьовує. Взагалі-то реп – це потрясна штука, наприклад, у виконанні Дніпропетровської групи. Там усі глухі на два вуха. Але я не по етім ділам. Ми прикинулися, що нічого не чули. На звуки до кухні прийшов Ігорчик. «Здоров, роззява», – сказав йому батя. Бо Ігор знову пережив невдале пікірування і знову підбив собі око. Але цього разу лівим. «Я теж хочу чорного хліба», – сказав Ігорчик, не дивлячись на батю. Йому виповнилося 13. Скоро буде 14. А він уже такий розумний. Я тільки тобі це кажу. І не говори цього нікому. Сподіваюся, що ти щасливий, і що всі твої родичі здорові, цвітуть і пахнуть. Ми вже встигли стати друзями, коли ти був на Україні. Правда? У наступному житті ми могли б бути справжніми друзями. Мене буде турбувати відсутність твого наступного листа. І я чекатиму на продовження твого роману. Відчуваю потребу перетравити ще один свій новий розділ. Шлунок у мене вже битком набитий. І надіслати його тобі. Зрозумій, що я намагаюся краще всього. Тобто найкращим способом, настільки краще, як можу. Мені це дається важко. Будь ласка, будь чесним. Але й надто не засуджуй. З відкритим серцем, Олександр. Увертюра до зустрічі з героєм. А потім зустріч з героєм. Як я і передбачав. Моїх дівчаток дуже засмутило те, що я не святкуватиму з ними першу річницю нашої Конституції. «Ніч без сну», – сказала одна з них. «І як же я, по-твоєму, маю задовольнитися, коли тебе не буде?» Я порадив зробити їй кілька речей. «Манюня», – сказала друга з моїх дівчаток, – «так робити негарно». Тоді я сказав їм усім. Якби я тільки міг, то був би тільки з тобою назавжди. Але я мужчина, я вкалую. І тому у мене є обов'язок бути там, де я маю бути. Нам же треба побільше грошових знаків, щоб витрачати їх у модних клубах. Чи не так? Я роблю для тебе щось таке, чого ненавиджу робити. Це й означає бути закоханим. Так що не діставай мене. Але якщо чесно, то мені не було ні каплі сумно їхати до Луцька і перекладати там для Джонатана Сафрана Фоєра. Як я вже придумав, моє життя було, ну, дуже вже звичайним. Я ніколи не бував ні в Луцьку, ні в численних малих селах, які там ще існували після війни. Я хотів
побачити всякого різного. Жадав набратися масу досвіду. І тому мене просто струмом било по шкірі, коли я думав, що зустрінуся з американцем. «Тобі треба взяти з собою їдло на дорогу, шапка», – сказав мій батя. «Не називай мене так», – відповів я йому. «А ще треба прихопити щось пити і географічні карти», – вів далі він. «Спочатку вам прийдеться їхати 10 годин до Львова, де ви заберете єврея на залізничному вокзалі. А скільки грошей я буду мати за те, що буду пахати?» Я спитав про це, бо для мене ця сторона питання була дуже привабливою. «Менше, ніж ти думаєш, що заслуговуєш», – сказав батя. «І більше, ніж ти заслуговуєш». Це наганяло на мене меланхолію. І я сказав батям: «Ну, тоді я, очевидно, і не захочу це робити». «А мене не цікавить, чи хочеш ти це робити», – відповів він і потягнувся, щоб покласти мені на плече руку. У нашій родині батя просто чемпіон світу з обривання діалогів. «Ми вирішили, що я з дідом виїдемо опівночі 1 липня. Так у нас буде 15 годин до зустрічі. Так само всі, крім мене і діда, зійшлися на тому, що ми повинні відразу прибути на вокзал, як тільки приїдемо до Львова. Батя вирішив, що дід почекає в машині, а я чекатиму на вокзалі біля колій. Я не знав, як єврей буде виглядати ззовні. І він теж не знав, з яким високим та інтелігентним мужчиною йому належить зіткнутися. Над цим моментом ми потім досить довго сміялися. Він казав, що дуже переживав, що він мало що рака не вродив. Я сказав, що і я мало рака не родив, але не тому, що боявся його не пізнати. Американця в Україні дуже легко впізнати за його витонченою недолугістю. Я родив рака, бо він був американець, а я йому прагнув продемонструвати, що і я міг би бути американцем. Я просто багато розмірковував про те, щоб змінити місце проживання на Америку, коли стану трохи старшим. Я знаю, у них там багато першокласних бухгалтерських шкіл. Я це знаю, бо мені розказав про це мій друг Гриня, який постійно спілкується з другом племінника того мужика, який вигадав позу 69. І от він переказував, що там у них в Америці багато класних бухгалтерських шкіл. А цей мужик знає все. Мої друзі цілком задоволені життям в Одесі і не проти прожити тут весь час. Вони хочуть постарітися, як їхні батьки, і стати батьками, як їхні ж батьки. Вони не хочуть нічого. «А мене не гребе, що ти хочеш», – відказав він, що завжди було сигналом закінчення розмови. «Але не тепер». «А чого?» – спитав я знову. «Тому що то, чого ти хочеш, шапка, для мене не важно». «Ну ні», – сказав я. «Чого це я не зможу поїхати в Америку після університету?» «Хочеш знати, чого ти не поїдеш в Америку?» перепитав він, відкриваючи холодильник у пошуках їдла. «А це тому, що твій прадід був з Одеси, і твій дід з Одеси, і твій батя, тобто я, з Одеси, і ви теж, хлопчики, з Одеси. А ще після університету ти будеш працювати в агенції «Дорогами предків». І це суперкласне місце роботи і для діда, і для мене, а значить і для тебе». «А що, як я цього не бажаю?» – знову спитав я. «Що, як я не хочу працювати в «Дорогами предків», а хочу працювати в якомусь іншому місці, де я буду займатися чимось незвичним і зароблятиму багато грошей, а не мізерні суми?»
Що, якщо я не бажаю, щоб мої пацани виросли тут, а щоб вони виросли в іншому, ліпшому місці, де в них будуть ліпші речі і взагалі більше речей? Що, як я хочу мати дівчат? Тут батя вийняв з холодильника 3 кубики льоду, закрив холодильник і простягнув їх мені. «На!» – сказав він, даючи мені лід. «Поклади на фейс. Не будеш так страшно виглядати і не наробиш помилок у Львові». І це кінець розмови. Мені треба було бути мудрішим. А я ще не сказав, що дід наполягав, щоб ми взяли з собою Семмі Дейвіса молодшого-молодшого. Це була ще одна річ. «Та ти просто дурень», – виголосив йому тоді батя. «Мені вона треба, щоб я бачив дорогу», – сказав на це дід, вказуючи пальцем на свої очі. «Я ж сліпий». «Ти ніякий не сліпий, і ця псина з вами не поїде». «Ні, я сліпий, і моя сучка поїде зі мною». «Ня-а», – сказав батя. «Псина буде виглядати непрофесійно». Я було сунувся щось сказати на захист діда, але цього разу я вже був мудрішим. Я або їду зі своєю сучкою, або не їду взагалі. Батя опинився в ситуації. Це, звичайно, не була довгая естно-онська пауза, але він чув себе між молотом і ще більш жорстким місцем, що виглядало на те саме, що і довгая естно-онська пауза. Між дідом і батькою світилися блискавиці. Я вже раз це колись бачив, і нічого в світі не лякало мене більше. Нарешті батя здався, хоча вони домовилися, що Семі Дейвіс, молодший-молодший, буде носити спеціально сконструйовану батькою сорочку з написом «Офіційна псина поводир агенції дорогами предків». Так вона виглядала досить навіть професійно. Навіть якщо не враховуючи цієї дурнуватої суки, яка постійно намагалася рванути через вікно машини, їхати було дуже важко, бо саме авто було абсолютним лайном і рухалося не швидше, ніж я біжу, тобто десь 60 км за годину. Нас обганяло багато машин, і цей факт змушував мене почуватися другосортним, особливо якщо це були машини, наповнені сім'ями або велосипедами. Ні дід, ні я не перекинулися навіть словом, коли їхали, і це нормально, бо ми взагалі не говіркі. Я намагався не нервувати його, хоча раз таки зробив це. В одному випадку я забув вивчити карту, і ми пропустили виїзд на головну дорогу. «Ти тільки мене не бий», – сказав я діду, – «бо я припустився малюсінької помилки в користуванні картою». Дід натиснув на педаль гальмів, і моє обличчя точно відтворило конфігурацію лобового скла. Більшу частину хвилини він нічого не казав. «Я тебе просив водити машину?» – запитав дід. «У мене нема прав, щоб вести машину», – відповів я. «Хай це буде нашим секретом, Джонатан. А може я просив тебе готувати жратву, коли ти там собі дрихнув?» – знову сказав дід. «Ня-а», – відказав я. «Так може я вимагав, щоб ти видумав велосипед?» – питав він. «Ні», – сказав я, – «в мене би це й так не вийшло». «Скільки речей я попросив тебе зробити?» – не переставав дід. «Тільки одну», – відповів я, добре знаючи, що він ледве стримується, хоча тримає все в собі, і що за якийсь час його прорве, і він на мене визвіриться, а може й вдасться до заслуженого мною насилля. Нічого нового в тому не було. Але він цього всього не зробив». «Тепер ти знаєш, Джонатан, що він не вдався до насилля ні до мене, ні до Ігорчика. Хочеш знати, що він зробив? Він розвернув машину, і ми поїхали до того місця, де я помилився. Минуло 20 хвилин. Коли ми туди під'їхали, я сповістив діда, що це тут. «Що, клянешся своїм дрином?» – запитав дід. Я сказав йому, що клянуся дрином.
Тоді він скерував машину на узбіччя. «Тут ми зупинимося і з'їмо наш сніданок», – сказав дід. «Що, прямо тут?» – здивувався я, бо місце було дуже непривабливим. Якихось кілька метрів від болота посеред дороги і біля якоїсь бетонної стіни, що віддаляла дорогу від колгоспних полів. «Так, я думаю, що це найкраще місце», – заперечив дід. «І я зрозумів, що краще не возбухати». Ми вляглися на травичку і почали їсти. У той момент Семі Дейвіс, молодший, намагався злизати жовту розмітку з дороги шосе. «Як ти ще раз помилися?» – сказав дід, вдумливо пережовуючи сосиску. «То ти вилетиш із машини з відбитком кеда на сраці. Це буде відбиток мого кеда. І він буде на твоїй сраці. Ти усвідомлюєш цю річ, коли ми приїхали до Львова? Була тільки 11-та година. Але ми зразу подалися на залізничний вокзал, як наказував нам батя. Вокзал було дуже тяжко знайти, і ми ставали багато разів втраченими людьми. Це доводило діда до сказу. Він усе повторював. Я ненавиджу Львів. Так ми блукали хвилини з 10. Львів – це таке велике і вражаюче місто, але воно не таке, як Одеса. Одеса дуже красива. Там є багато відомих пляжів, де дівчата лежать на спинах і репрезентують свої суперові цицьки. А Львів нагадує американський Нью-Йорк. Мені здається, навіть що Нью-Йорк фактично будували на зразок Львова. Тут високі будівлі, деякі мають по 6 поверхів, широкі вулиці, де є місця для 3 автомобілів в ряд, і всі люди з мобілками. У Львові є багато статуй і багато місць, де вони колись стояли. Я ще не бачив міста, в якому було би стільки бетону. Та тут всюди бетон. Я вам скажу, що навіть міське сіре небо подібне на бетон. Це щось таке, про що ми з героєм будемо багато говорити потім, коли в нас буде бракувати слів. Він мене спитає, ти пам'ятаєш щось конструктивне про Львів? Я скажу, я? Так, там багато конструкцій. І тоді він теж скаже, і я пам'ятаю. Львів взагалі в українській історії місто дуже важливе. Запитаєте, чому? Та я не знаю, чому, але я впевнений, що мій друган Гриня це точно знає. Але з боку вокзалу Львів не дуже вставляє. Саме тут я протинявся більше 4 годин, підстерігаючи нашого героя. Але оскільки його потяг ще й спізнювався, то мені прийшлося прочекати його 5 годин. Мені було дуже нудно блукати вокзалом навіть без плеєра. Але попускало від усвідомлення, що я не в машині разом з дідом, який помалу сходив з розуму, і Семі Дейвісом молодшим, який уже давно здурів. Вокзал був незвичайним, а оздобленим блакитними і жовтими клаптями паперу, які звисали зі стелі. Їх помістили тут, щоб відзначити першу річницю нашої Конституції. Мене вони пишатися цим не змушували. Але мені здавалося, що вони повинні сподобатися герою, коли він висадиться зі свого прайського поїзда. Так він відразу відчує дух нашої країни. Можливо, він подумає, що клапті паперу тут для нього, бо я знаю, що блакитний і жовтий – це кольори євреїв. Коли його поїзд прийшов, мої ноги від довгого стояння набрякли, і я йшов, як по битому склу. Я би десь тут і присів, але підлога вокзалу була такою брудною, а я надягнув свої неперевезні. Наперед себе я ніс спеціальний знак з іменем, постійно відчуваючи дрижаки в ногах. Я також заглядав у очі кожному зустрічному. Коли ми таки зустрілися, я був приголомшений його зовнішністю.
«І це американець?» – подумав я. А потім зразу ще подумав. «От це єврей. Він був надиво маленьким. Він носив окуляри. А своє ріденьке волосся не розчісував на проділі. А так і носив, як шапку. От кого на місці баті я би назвав шапка. Він абсолютно не нагадував тих американців, яких я бачив у журналах. У них було жовте волосся і купа м'язів. Так само він не був схожий на євреїв з історичних книг, де вони взагалі були безволосими і красувалися своїми лисинами. На ньому не було ні джинсів, ні уніформи. Правду сказати, він взагалі не тягнув на щось особливе. Я був фрустрований по максимуму. Напевно, він помітив знак в моїх руках, тому що схопив мене за плече і спитав: «Алекс?» І я сказав: «Так». «А ви ж будете моїм перекладачем, правильно?» Тут я попросив його трохи стриматися, бо я нічого не міг второпати. Правду кажучи, я майже наклав у штани, але зі всіх сил намагався бути спокійним. Урок перший. «Добрий день. Як ваші справи?» «Що? Перепрошую. Урок два. Хіба ж сьогодні не прекрасна погода?» «Ви мій перекладач?» – сказав він, роблячи додаткові жести. «Правда?» «Так», – відповів я, випроставши руку йому назустріч. «Мене звати Олександр Перцов, і я ваш скромний перекладач». «Це просто клас, що я на вас наткнувся», – сказав він. «Що?» – перепитав я. «Я сказав», – повторив герой, – «що радий незносна. Напевне, все робила супер», – подумав я про себе. Потім я спитав: «Ви хоч би трохи перекемарили?» «Що?» «Кемарнули ви?» «Не розумію». «Успокоїлися?» «Як?» «Ви упокоїлися у поїзді?» «Та ні», – сказав він. «Нічого я не упокоювався». «Що? Я не упокоювався? А прикордонники?» «Вони нас не затримали», – відповів він. «Я багато чув про них. Обіцяли, що вони, ну, знаєте, зададуть нам жару. Але вони тільки зайшли, звірили паспорти і більше нас не чіпали взагалі». «Що? Мені казали, що будуть проблеми, але жодних проблем не було». «А так ви про них чули?» «Ну так, мені казали, що вони добрі скурві сраки». «Добрі скурві сраки. Я закарбую це у своєму мозку». Правду сказати, мені було аж якось не по собі, що у героя не сталося жодних пригод чи оказій з прикордонниками. У них була брутальна звичка забирати в людей з потягів різні речі без дозволу. Коли мій батя одного разу поїхав до Праги у відрядження від доріг предків, і коли він заснув, то прикордонники витягли з його валізи багато класних речей, що викликає законне обурення, бо у мого баті класних речей не так вже й багато. Це так нетипово думати, що хтось колись образив батю. Я звик думати, що ролі в світі не міняються. Я також чув різні історії про вояжерів, які змушені були поділитися з прикордонниками частиною валюти, щоб ті повернули їхні документи. Американцям від усього того могло бути або краще, або гірше. Ліпше, якщо прикордонник любив Америку і хотів справити на американця враження доблесного сторожа кордону. Цей прикордонник думав, що колись то зустріне цього американця вже в Америці, і що американець візьме його з собою на гру «Чикаго Булс» і купить йому блакитні джинси і білий хліб, і тонкий туалетний папір. Цей прикордонник мріє говорити англійською без акценту і в один день одружитися з дівчиною з великими м'якими цицьками. І цей прикордонник зізнається вам, що йому не подобається місце, де він живе. Другий вид сторожів – це ті, які теж люблять Америку.
але ненавидять американців за те, що вони американці. Такі найгірші за все. Такий прикордонник знає, що він ніколи не потрапить до Америки і більше ніколи не побачить американців. Чернацьке здивовану усмішку. Її я бачив уже вдруге. Це тривало хвилини з 4. «З ним усе в порядку?» – запитав герой. «Що?» – перепитав я. «Я вас не зрозумів. Говоріть, будь ласка, повільніше». Здається, герой подумав, що я некомпетентний у мовних питаннях. «Знашим водієм все в порядку?» «Ну, мови нема», – відповідаю я. «Я вам кажу, що я його дуже навіть добре знаю. Це мій дід». У цей момент про себе нагадав Семмі Девіс молодший-молодший, бо він вистрибнув із заднього сидіння на вікно і загавкав зі всієї дурі. «Господі Ісусе!» – блискавично відреагував герой і відскочив від машини. «Не лякайтеся», – заспокоїв я героя, – «коли сучка притиснулася мордою до скла. Це всього лише сучка-поводир нашого шофера». Далі я показав на її сорочину, але вона була настільки витерта, що видно було тільки офісна, офіційна псина. «Вона скажена», – сказав я, – «але дуже грайлива». «Дід», – сказав я, простягаючи руку, щоб його розбудити. «Дід, він уже тут». Дід покрутив головою. «Він так завжди упокоюється», – сказав я герою, в надії, що він буде менше нервувати. «Може, це і на руку?» – сказав герой. «Що?» – перепитав я. «Я сказав, може, це і на руку?» «А що значить на руку?» «Ну, що це нам допоможе. А що ж ми робитимемо з цією собакою?» З того часу я часто користуюся цією американською ідіомою у тусовочних нічних клубах, нічниках. Я кажу дівчатам, мені це на руку, коли я розглядаю твої безподобні цицьки. І тоді я усвідомлюю, що вона вкурила, що я суперкласний чоловік. Потім ми переходимо до плотських утіх, і наші коліна переплітаються. Мені таки вдалося вивести діда із його спокою. Хочете знати як? Я заткнув йому ніс пальцями так, щоб він не міг дихати. Він ще не зрозумів, де перебуває. «Анна?» – спитав дід. Це було ім'я моєї бабки, яка вмерла 2 роки тому. «Ні, діда», – відказав я. «Це я, Саша». Він був дуже знічений. Я втямив це по тому, як він відвернувся. «Я привів шафран бойлера», – відрапортував я. «Ага, але я Джонатан», – підказав герой, спостерігаючи, як Семі Девіс молодший-молодший лиже вікна. «Я привів його. Потяг уже прийшов». «А-а-а», – відповів дід.